Наталія Чердух – мешканка села Нападівка, яке входить до Борсуківської об'єднаної територіальної громади. Двоє її доньок ходили на уроки вокалу до музичної школи, яка знаходиться у сусідній Лановецькій громаді. Вони обидві ходили у музичну школу, але, на жаль, із створенням громад наші відвідини музичної школи припинилися, тому що громада, по її словах, не має змоги оплачувати навчання наших діток. Дуже прикро, тому що старша моя донька, вона вже останній рік їй залишилося навчатися, і шкода, що вона не зможе закінчити музичну школу. Я ходила на вокал і на грання фортепіано. Я виступала на концертах в музичній школі, виступала в нас в селі на Хвилях Горення, виступала на 1 вересня, на останній дзвоник, ну і на різні свята в школі. Ти хочеш знову повернутися в музичну школу? Дуже. А що кажуть вчителі, що каже мама, коли можна буде піти в музичну школу? Коли, може, громада обдумається. Таких дітей, як Олександра, восьмеро. Ще минулого року вони відвідували уроки вокалу, сольфеджіо, вчилися гри на гітарі, фортепіано та баяні. Проблеми почалися тоді, коли в районі утворилися громади. З 1 січня музичну школу, яка була на районному утриманні, взяла на баланс Лановецька об'єднана територіальна громада. Відтак, навчання дітей, які проживають в сусідніх громадах, мали б оплачувати з бюджетів відповідних ОТГ. Заплатити за Олександру та ще 7 дітей повинна була Борсуківська громада, каже директорка музичної школи. Борсуківська громада фактично відмовляється з нами співпрацювати, розмовляти, говорити. Листи посилаємо, листи були написані на управління культури і були написані на громаду, відповіді не було ніякої, але минулий рік недофінансування становило 75 тисяч, це дофінансувала районна рада минулого року, а цього року фінансування не вистачило 120 тисяч, і ми довчили фактично дітей до 31 серпня. Навчання однієї дитини у музичній школі коштує Лановецькій ОТГ 1200 гривень на місяць. Аби довчити дітей в умовах недофінансування, вчителі йшли у відпустки за власний рахунок. Та вже з 1 вересня за рішенням сесії Лановецької міської ради 8 дітей виключили з музичної школи. Діти талановиті, діти гарні. І можна я скажу вам за одного хлопчика? Каже, за що мене виключають зі школи? Я здав академ-концерт, я ходжу на сольфеджіо, я на все ходжу, за що мене виключають? Така ситуація. Голова Борсуківської громади каже, що минулого року борг виник через те, що вони не платили за навчання тих дітей, чиї батьки працюють у Ланівцях. Адже податок з доходів фізичних осіб цих батьків наповнює не їхній бюджет, а Лановецьку ОТГ. Таку практику планують продовжити і цього року. Ми проаналізуємо діти, які навчаються в музичній школі, де їхні батьки працюють, чи сплачують податки в Борсуківську громаду, чи сплачують податки в Лановецьку громаду, і надамо на наступній зустрічі папери, і ми вже дійдемо в загального висновку, скільки ми маємо платити, за яких дітей ми маємо платити. Рішення сесії Лановецької міської ради таку вибірку не передбачає. Дітей зарахують до школи лише після отримання коштів. У Ланівцях кажуть, що за навчання 8 дітей у цьому році Борсуківська громада має заплатити приблизно 115 тисяч гривень. Працюють, не працюють, є чітке рішення сесії. Відповідно до того, є закладені кошти, працюємо. Нема закладених коштів, дуже прикро, але потрібно деколи ставити якісь там пріоритети. Скільки заплатить, так само діти ті прийдуть. Як би воно грубо не звучало з моєї сторони, але потрібно теж мати порядок. Бо якщо я порахую, наприклад, скільки людей з Лановець працює в Борсуківській ОТГ, тоді задам питання, що, напевно, ти мені ще боргуєш. Тобто ми не обговорюємо цього. Є громада, забезпечує, там, переживає за дітей і проплачує. Тобто він... Ми сиділи, обговорювали те питання, за ПДФО піднімали. На що ми сказали, хлопці, в нас є оця межа, і ми по цій межі працюємо. Все, ніяк інакше. Наразі чиновники з Борсуківської та Лановецької ОТГ продовжують сперечатися, хто саме має платити за навчання доньок Наталії Чернух музиці. І доки жодна з ОТГ не взяла на себе ці зобов'язання, продовжити навчання дівчата не можуть.